Більше сотні ось таких красунь можна побачити на виставці живих тропічних метеликів, яка завітала до Вінниці. Деякі з них живуть кілька тижнів, а деякі лише кілька годин. На виставці представлено кілька десятків видів метеликів. Багато з них занесені у Червону книгу. Є і унікальні екземпляри, наприклад, один з найбільших метеликів в світі. Вот эта Атакус Атлас, она достигает 30 сантиметров. Где-то у нас там еще сидят на сетках. Сама по себе бабочка рождается уже даже без рта. Ей нечем есть. Она живет за счет энергии, которую накопила в состоянии гусеницы. Потому что живет она 2 недели. И появляются бабочки исключительно для того, чтобы дать потомство. Жива експозиція оновлюється щотижня. Саме стільки потрібно, аби з кокону вилупився метелик. Коли їх стає надто багато, працівники виставки залучають крилатих помічників. Коли багато бабочок, ми спеціально для цього діла купили таких птиць, які не їдять. Називаються африканські і японські амадіни. І коли багато бабочок, то ми ганяємо амадінів з угла в угол, вони ганяють бабочок. І тут такий фейерверк. На виставку вінничани приходять родинами. Мне понравилась сегодня ночная бабочка, которая особенно летает только ночью. Я не видела никогда такое количество бабочек, я не видела таких крылышек, я не видела вообще таких вот бабочек. У меня хорошие впечатления остались. Поруч із метеликами живуть інші екзотичні комахи та земноводні. Мадагаскарські таргани, павук-птицеїд, скорпіон, черепахи та пітон на прізвисько Снікерс. Он еще маленький, то есть ему еще все впереди. По конце концов он вырастет аж до 12 метров, то есть у него еще все впереди. И, конечно, он будет скоро есть кроликов, когда подрастет. Но, слава богу, сейчас есть мышек. Смотрите, он интервью дает. Подивитись на тропічну екзотику вінничани зможуть ще кілька місяців. Виставка працюватиме до 20 вересня. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».